Всім привіт! Сьогодні у нас огляд пам'ятної монети 24-ті зимові Олімпійські ігри. Вийшла вона 18 січня 2022 року. Це перша монета 2022 року, і вона ж остання монета, випущена НБУ до повномасштабного вторгнення Росії. Присвячена монета зимовим Олімпійським іграм, які проводились в Китаї в лютому в 2022 році. Україна, за підсумками виступів на Олімпіаді в Пекіні, здобула лише одну нагороду. Її автором став фристайліст Олександр Абраменко, який став срібним призером у лижній акробатиці. На аверсі монети угорі розміщено напис «Україна» та малий державний герб України. У центрі на дзеркальному тлі розміщено кольорову голову дракона, як символ Китаю. Під нею стилізоване під зміїноподібне тіло дракону напис року карбування 2022. Ліворуч і праворуч на монеті зображено 4 піктограми, які символізують олімпійські види спорту. Унизу номінал 10 і графічний символ гривні. На реверсі монети, на стилізованому абрисі аркуша паперу, розміщено композицію, що символізує Китай – країну, де відбувались Олімпійські ігри. В центрі мапа Пекіна, на якій розміщено фігури сноубордиста та фігуристки. Праворуч зображено віяло, як невід'ємну частину традиційної китайської культури, яке трансформується в сніжинку. Нижче ще одна сніжинка. Ліворуч розміщено логотип Національного олімпійського комітету України, над яким зображена голова дракона і вогонь, як один із символів Олімпійських ігор. Випускалась монета в срібному варіанті кількістю 2500 штук і з незельберу номіналом 2 гривні і кількістю 35 тисяч штук. Ось вони в порівнянні. Малюнок монет однаковий, відрізняються тільки номіналом і розміром. Також у 2022 році випускалась марка, присвячена 24-тим зимовим Олімпійським іграм. Символи, зображені на марці та на монеті, подібні. На момент виходу монети працював ще старий сайт магазину НБУ. І я ще коливався, чи починати збирати пам'ятні монети. На той час я збирав тільки обігові. Цю монету я придбав вже в 2023 році в новому магазині НБУ. Це була остання пам'ятна монета довоєнного часу. Потім півроку ніякі пам'ятні монети не випускались, і наступна вийшла в липні. Це була монета в єдності сила. Огляд на неї я вже робив, посилання буде в описі до відео. Напишіть в коментарях, чи є у вас в колекції монета 24-ті Олімпійські ігри. Ви їх встигли придбати в 22-му чи вже в 2023 році? На сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.